Хмельничанин Юрій Загородний на процедуру гемодіалізу приходить 12 разів на місяць. Три гемодіалізи в тиждень по 4 години. Я приходжу завжди на другу зміну, це на 11 годину. Про те, що відділення планують розширити, каже, знає. Така ситуація по Україні, що люди стоять в черзі для того, щоб отримати гемодіаліз. І багато не доживають просто до своєї черги. Ну, тут, на мою думку, тут супер, що відкривається. Зараз у відділенні амбулаторного гемодіалізу обслуговується 54 пацієнти, розповідає його завідуючий Віталій Онуфран. Працюємо в три зміни, забезпечуємо повністю міських жителів, але зараз працює система не прив'язки до місця проживання. Тобто пацієнт може бути не з міста Хмельницького, а з району чи з області, приїхати, проявити бажання лікуватися саме в нашому центрі. Розширення відділення дасть змогу приймати нових пацієнтів, додає Віталій Онуфран. Другий поверх так само симетричний буде, що і перший. Тобто 10 діалізних місць, 10 діалізних машин, 60 пацієнтів ми зможемо взяти нових. Ось, тобто максимально, що я зараз на першому поверсі можу взяти, це 58, тому що два місця – це ургентних, на гострий діаліз, а на другий поверх – 60. Через те, що приміщення, в якому розгорнуть нові ліжко-місця більше 50 років, говорить Віталій Онуфран, при демонтажних роботах зіткнулися з проблемами. З проблемою каналізації, проводки, тому що всі труби старі, їх треба заміняти. Потім оцей каналізаційний, оці стоки, то все треба міняти, проводити діагностику, наскільки воно функціональне. За словами завідуючого відділення, окрім ремонту, тут встановлять технічне устаткування. Буде ліфт на другий поверх, сестринська, мойка, санвузіл, діалізний зал величезний, майже 81 метр квадратний, і ординатор. Санвузол для хворих людей широкий, з заїздом каталочкою. Суму витрат для проведення розширення гемодіалізного відділення затвердили депутати Хмельницької міської ради. Проєкт вартував майже 2 мільйони гривень, каже заступник директора Хмельницької міської лікарні В'ячеслав Василевський. Проєкт розроблений проєктною організацією на загальну суму 1 мільйон 860 тисяч 903 гривень. Сума проєкту. Цього абсолютно достатньо. Відповідно законодавства проведено процедуру закупівлі робіт. Договір укладений на суму 1 мільйон 457 тисяч 680 гривень. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.